Доброго здоров'ячка, низько йдемо далі читати «Малого принца». Розділ 2. Не мав єм нікого суцого до чесної бесіди. З тої причини жив єм сам аж до примусового сідання на Сахарі перед 6 роками. Аварія аероплянового мотора. Прото, že не товаришили мі ані механік, ані путник, до тяжкої направи мусили єм сяяти сам. Був то для мене проблем – життя або смерть. Води мав єм лим на 8 днів. Першого вечора я заснув на пустинному піску 1000 миль від хоц'яких оселей. Був єм барже самітний, ніч розбиток на сплаві серед океану. Адже, представте собі моє здивування, keď мене скоро рано збудив чиїсий чудний голосик. Почув єм. Прошу, нарисуй мі овечку. Що? Нарисуй мі овечку. Скочив єм, якоби до мене перун стрілив. Протер єм очі, посмотрив вокруг себе і взрив єм малого, незвичайного хлопчика, котрий се мі презирав з увагу. Ото найліпший його портрет, який міся повело нарисувати пізніше. Самособом на рисунку він не такий гарний, як в натурі. Та дочиста то не моя вина. Keď я мав 6 років, доросли одвели мя од малярської кар'єри, прото знам лем рисувати давителів, запертих і отворених. Витріщеними зо здивління очами смотрил єм на все явління. Не забувайте, що я був 1000 миль від хоц'яких людських оселей. Та ніяк не виглядало, щоб хлопець се стратив, не був тіж півмертвий з голоду чи спраги, або на смерть змучений і престрашений. Не здавався бути дитином, страченом серед пустині, 1000 миль від людських оселей. Keď mi nás отвернула бесіда з відалєм. Але що ти гев робиш? А він тихіцько і барз поважні повторив. Прошу, нарисуй мі овечку. Всекой станеш перед великим тайном, не смієш одмовити, та хоч і вшитко то здавалося мі безсмишленним, я, 1000 миль від хоц'яких людських оселей в смертельній небезпеці, витягнув єм з кишені папір і перо. Дораз єм сой припам'ятав, що я предовшитком ся вчив географії, історії, рахунків і граматики, і так дакус застараний рюкем хлопчикові, що не знам рисувати. А він мі відповів. То ніч, нарисуй мі овечку. За то, що я ніде не рисував овечку, вказав йому один з 2 образків, якого годинем був зробити. Образок запертого давителя. Барз мі чудні було, keď хлопець повів. Ніт, не хцу слоня всередині давителя. Давитель єст барз небезпечний, а слонь забере гідні місця, а в мене дома вшитко маленьке. Мі треба овечку, нарисуй мі овечку. І я нарисував овечку. А він посмотрив з увагом і рюк. Ніт, шак то та овечка уж є барз хвора, зроб другу. Нарисував єм. Мій приятель се мило і поблажнію усміхнув. Призрійся, добрий, то не овечка, то баран, він ма роги. Мій слідуючий образок, як і попередній, тіж зостав очмарений. То та застара, я хцу таку овечку, żeby довго жила. Уж єм тратив терпеливість, треба бося було понагляти і направляти мотор. Зато бридко і скоро нарисував їм такий образок та й повів. То ладичка, овечка, котру схтів, єсть всередині. Був їм міцно здивлений, видячи радість на лиці малого судеї. Гей, вона чисто така, якум хтів. Мислиш, їй треба гідні трави? А про що звідуєш? А прото, що в мене дома вшитко маленьке. Буде напредост. Я ти дав цілком малу овечку. Схилив главичку над рисунком. Не така вона засмала, но але, пізрей, вснула.
Такий був початок моєї знайомості з Малим принцом. На цьому конець другого драбчика. Увидимося у слідуючому.